Армія США вперше випробувала літак F-35 в умовах бойових дій. Винищувач здійнявся в небо 27 вересня з десантного корабля в Аравійському морі. Військовий борт узяв курс на Афганістан і завдав удару по позиціях талібів. Після цього літак успішно повернувся на місце свого базування. F-35 є винищувачем 5-го покоління. Одна з модифікацій літака здатна виконувати вертикальну посадку та злітати з мінімальної дистанції. Винищувач взяли на озброєння 11 країн.